Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 25 червня. Сьогодні у випуску. Супрунівка, Миколаївка, Тернівська. На Білопільщині капітально ремонтують дорогу. 12 тисяч декларацій уклали жителі Сумщини з лікарями. У призначенні субсидій відмовлено 43 тисячам сумських родин. Понад 60 гектарів земель сільськогосподарського призначення незаконно використовувалися на Сумщині. Один порушник вже відшкодував збитки, іншому займаються правоохоронці. На обласній апаратній нараді ознайомилися із першими результатами діяльності робочих груп, які покликані врегулювати земельні відносини. Також говорили про хід медичної реформи та про поводження із відходами у Сумах. Завдання розібратися із проблемами, що виникають при використанні земель сільськогосподарського призначення, було поставлено перед районами ще в березні. На місцях мали бути створені робочі групи. Керівництво облдержадміністрації вимагає проміжного звіту. За період квітня-травня такі робочі групи були створені в 10 районах і, відповідно, була розпочата робота. Зокрема, акцент має робитися на ті питання, які пов'язані з фактами самовільного розорювання сінокосів і пасовищ. Це факти самовільного використання земель державної і комунальної власності. Виявлені порушення в Великописарівському районі, де на території двох сільських рад 50 гектарів державної землі використовувалися самовільно. Ким саме, з'ясовують правоохоронні органи. Ще одне порушення в Білопільському районі було виявлене за участі обласного держгеокадастру. У Білопільському районі було робочою групою виявлено у Кершачинській сільській раді самовільне зайняття 10 гектарів. Інформація надійшла до Держгеокадастру, ділянки були перевірені, самовільно використовували стовп Білопілля Агро, складені відповідні матеріали, шкода надійшла до місцевого бюджету, було сплачено в добровільному порядку. В деяких районах створювати робочі групи не поспішали. Питання до голови Лебединської РДА. Затримка пояснюється тільки тим, що ми подавали запити на всі фіскальні, правоохоронні органи, і після отримання всіх погоджень ця комісія була утворена. І практично ця комісія буде продовжувати ту роботу, яка розпочата ще в 2017 році нашою комісією. Земля – це джерело наповнення районних бюджетів, нагадує керівництво області. І тим, хто не бажає боротися із захопленнями земель і несплатою податків, не уникнути відповідальності. Головам районних державних адміністрацій, де не створені робочі групи, невідкладно надати письмове пояснення щодо їх відсутності і негайно виконати доручення цього питання по рішенню засідання Ради регіонального розвитку. Питання діяльності існуючих робочих груп винести на розгляд колегії районних державних адміністрацій та також департаменту АПК, проаналізувати всю подану інформацію і будемо вживати заходи щодо керівництва районів, які недостатньо ефективно працюють в цьому напрямку. Хід медичної реформи – наступне питання наради. Вадим Акперов цікавиться, як триває процес підписання декларацій із лікарями. В порівнянні з минулим тижнем, як інформував Сергій Павлович, заключено 20 тисяч у нас декларацій. Всього по області 12 тисяч 207 – це 10%. В порівнянні з Україною ми в два рази гірше виглядаємо. На жаль, це єдиний аспект діяльності охорони здоров'я, де отакий невтішний результат. Найбільше декларацій підписують у Боринському та Сумському районах, а також в Ямполі та Липовій долині. Пасуть задніх Суми, Ромни, Охтирка та Конотоп. Там не поспішають із розмежуванням первинної та вторинної ланок медицини. Як наслідок, регіон не встигає виконати план і втрачає право на додаткове фінансування. Ми думаємо з начальником управління охорони здоров'я, що можна реально зараз зробити. Звичайно, ми вже не успіваємо і не до другої хвилі, до 15 серпня, зробити все. Тому що якщо змінюється форма власності лікувальних установ, це мінімум треба 2 місяці, щоб зареєструвати їх. Так? Тобто наша область не отримує вже коштів. Хто справився з тими вимогами, які поставлені перед нами, ми б могли додатково немалі кошти отримати. Мова йде за те, що якщо б у нас що на 100 тисяч населення при мінімальній виплаті 240 гривень, я вже не кажу, за 370, до області б надійшли кошти в розмірі на 100 тисяч населення 2,5 мільйона майже коштів.
На яких підставах у Сумах збільшили норми накопичення сміття? Відповідь від міської влади і перевізників не може отримати громадська рада при виконкомі Сумської міськради. Тож допомоги просять на обласному рівні. Ми не можемо отримати дані, тому я прошу обласну адміністрацію посприяти вирішенню цього питання. Ось тут вся інформація, як ми зверталися, рішення і все інше. Добре. Дуже прикро, що знову ж таки питання міста Суми приходиться вирішувати на рівні області. Нещодавно ми збиралися по нашому алеї для загиблих героїв. Сьогодні питання вивозу сміття і знову. Вадим Акперов обіцяє вивчити ситуацію. Дмитро Сімененко, Максим Ткачов, АТВ. Сумщина отримала на ремонт доріг майже півмільярда гривень. Найбільше за всю історію незалежності. Тож робота триває по всій області. Капітально ремонтують дорогу і в Білопільському районі, на ділянці Супрунівка-Миколаївка-Тернівська. На реанімацію цього дорожнього полотна виділили 3 мільйони гривень. З 5 ранку на ділянці автомобільної дороги місцевого значення Супрунівка-Миколаївка-Тернівська Білопільського району кипить робота. На відновлення майже півкілометрової ділянки задіяні більше десятка одиниць техніки і 15 робітників. Роботи проходять в режимі укладки нижнього шару асфальтобетонної суміші, крупнозернистої. Потім, коли нижній вирівнюючий шар буде покладений, зверху буде укладений ще верхній шар товщиною 5 см, для того, щоб завершити верхній шар дорожнього одягу на даній ділянці дороги. Загалом це 1000 тонн асфальтобетонної суміші. Понад 3 десятиліття дорога не знала ремонту. В минулому році через аварійність ділянки перестав їздити до Супрунівки рейсовий автобус. Люди почали звертатися як до Білопільської районної державної адміністрації, так і до Сумської обласної ради і Сумської обласної адміністрації. І на сьогоднішній день, я вважаю, результат того, що і Володимир Миколайович Токар, голова обласної ради, і Микола Олексійович Клочко, і Верещагін Володимир Федорович, наш голова райдержадміністрації, які приклали багато зусиль для того, щоб... Я вважаю, що це тільки початок цього процесу відновлення доріг. Ми будемо рухатись далі. У нас ще участок є від Конотопської траси від Тучного до Супрунівки, який є особливо важливий у нас. От. І також звідси до самої Супрунівки. І я думаю, тепер рейсовий автобус у нас буде ходити щодня і справно. Якість та хід робіт особисто інспектує голова Сумської облради Володимир Токар. На сесії районної ради Білопольського району я пообіцяв, що ті гроші, які виділені на дороги по Білопольському району, ми повинні зробити в срок. И в летнее время, когда действительно надо ложить дороги. Вот я сегодня контролирую. Дела идут нормально, вы сами видите, дорогу делается, значит, душа у меня спокойна. Еще пару дорог осталось там по Белопольскому, и будет все в порядке. То, что я обещал, я сделал. Попри спеку, запевняють дорожники, роботи виконують з дотриманням усіх технологій. Слідкують і за якістю укладки асфальту, і за температурою суміші. В таких погодних умовах важко працювати, звичайно. Але справляємося. Обіцяємо виконати якісно і на совість. Цьогоріч з Державного дорожнього фонду на ремонт доріг місцевого значення для Сумської області передбачено 457,5 мільйонів гривень. На ділянку дороги Супрунівка-Миколаївка-Тернівська пішло 3 мільйони. Крім цих 3 мільйонів гривень, рішенням Миколаївської об'єднаної громади буде виділено кошти з місцевого бюджету в обсязі 2 мільйони гривень. За рахунок співфінансування ми їм додамо ще 2 мільйони гривень і зробимо ділянку дороги від Конотопської траси до Супрунівки явковим ремонтом. По деяких об'єктах ще тривають тендерні процедури. Загалом ремонтуватимуть 48 доріг. Марина Карпенко, Сергій Метенко, АТВ. Чи пройшли перевірку міські автомийки? Скільки сумських родин лишилися субсидій? І чи збільшилась кількість декларацій із лікарями? Обговорювали на апаратній нараді при міському голові. У Сумах провели перевірку 40 автомийок щодо дотримання ними правил користування системою централізованого водопостачання та водовідведення. У 8 виявили порушення, пов'язані із заощадженням ресурсу та очисткою стічних вод. Результати досліджень, проведених в лабораторії КП міського водоканалу Сумської міської ради, свідчать про те, що наявні на автомийках локальні очисні споруди, а саме пісковловлювачі та нафтовловлювачі, не досить ефективно справляються з очищенням стічних вод.
Підприємство пропонує здійснити налагодження або реконструкцію локальних очисних споруд на автомийках, посилити контроль за вивезенням та утилізацією осадів стічних вод та впровадити систематичний контроль з боку власників автомийок кількості та якості стічних вод. Перерахунок розміру житлової субсидії в автоматичному режимі здійснили для 65 тисяч родин. Із них 43 тисячам у призначенні субсидії відмовлено, згідно нового порядку призначення допомоги. Провести перерахунок повторно сім'ї зможуть у жовтні. Було проведено фінансування підприємств, що обслуговують житло та організації надавачів комунальних послуг за надані населенню пільги та субсидії в загальній сумі 15 852 тисячі гривень. На сьогоднішній день залишаються борги перед даними підприємствами за надані населенню субсидії 33 229 тисяч гривень, пільги 7 296 тисяч гривень. Сумчани продовжують укладати декларації із лікарями. Станом на сьогоднішній день в місті Суми укладено 9782 декларації, що на 20% більше, ніж минулого тижня. Кількість угод невисока, оскільки підписувати декларації сьогодні можуть не всі лікувальні заклади міста. Із липня до Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1 увійдуть структурні підрозділи первинної ланки 4-ї міської лікарні. Отримати відповідну ліцензію має і Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 2. Це, говорять медики, дозволить значно пришвидшити процес укладання угод. У Сумах обрали директора інклюзивно-ресурсного центру номер 1 – закладу для системного та кваліфікованого супроводу дітей із особливими освітніми потребами віком від 2 до 18 років. За результатами конкурсу посаду отримала Марина Свириденко. Це перший заклад такого типу у Сумах. Він розміщений на базі школи номер 3. У області їх планують створити 18. Тоня Борзеленко, Валерій Коваленко, АТВ. У Сумах визначали кращу ідею пам'ятника героям Майдану. Для прийняття остаточного рішення зібралося журі, а список конкурсних робіт був доповнений ще кількома пропозиціями. Про те, що з того вийшло, дивіться далі. Конкурс на кращу ідею пам'ятника учасникам Революції Гідності триває більше року. Минулого тижня обрати переможця не вдалося через відсутність кворуму. Журі, до складу якого входять архітектори, митці, активісти, представники міської влади, а також батько Героя Небесної Сотні, сумчанина Олексія Братушки, цього разу зібралися в повному складі. Я сподіваюся на те, що сьогодні все ж таки при присутності всіх учасників і кворуму, все ж таки ми визначимося, тому що я для себе визначився, у мене сьогодні є власна думка. І я сподіваюся, що сьогодні буде все ж таки рішення, тому що ми вже декілька разів піднімали дане питання, я думаю, що треба визначатися і приступати до робіт. Втім, від фахівців і самих учасників революції до запропонованих ідей знову низка зауважень. Жодні з цих робіт і в минулих робіт фактично не була висловлена у формі українська національна ідея. Нема нічого. Затяглася ця вся епопея дуже надовго. Вона розпочалася вже майже рік тому. Триває, весь час з'являються нові роботи, весь час з'являються нові конкурсні комісії, журі. І діла поки що немає. Тут просто переважна кількість робіт – це просто, скажімо так, пропозиції щодо естетичного вирішення самої скульптури, але ніякі пропозиції щодо планування самого скверу тут немає. Тут декілька робіт, тільки одна чи дві, відповідає в повній мірі всім умовам конкурсу. Після тривалого обговорення обрати переможця так і не змогли. Опять ми прийшли к тому, що ми стоїмо перед вибором, як зробити так, щоб на віка ця робота залишилась в серцях і в душах людей. Тих, які там були, тих, які там відстоювали свої ідеали, щоб ця робота, монументальна робота, чому вона на віка створюється, відражала і цілі, і задачі от цього дуже сильного события, містами трагічного для нашої країни. Зрештою, вирішили створити робочу групу, яка має доопрацювати умови конкурсу і розробити єдину концепцію майбутнього пам'ятника героям Майдану. Микола Сурженко, Валерій Коваленко, АТВ. Артснаряди у Сеймі. Боєприпаси часів Другої світової підняли з наводойми піротехніки. Небезпечну знахідку виявили місцеві неподалік від берега. На суші, а тепер і у воді.
Натрапити на боєприпас у лісі вже стало звичною справою, але цього разу небезпека причаїлася у водоймі. 13 крупнокаліберних артилерійських снарядів – такий улов піротехніків у річці Сейм, неподалік від села Пересипки. Знахідку вивезли у спеціально відведене місце і знищили шляхом підриву. Під час знаходження будь-яких вибухонебезпечних предметів не торкайтеся їх, не чіпайте, а телефонуйте за номером 101 або 102. Цікаві уроки, захоплюючі турніри та олімпіади, а ще перша закоханість і справжні друзі. І шкільним життям назавжди попрощалися вихованці Сумської гімназії номер 1. 4 медалісти – такий цьогорічний доробок закладу. За що вдячні рідні альма-матер-випускники – дивіться далі. Яскраво вбрані дівчата і кавалери їм під стать. Учні гімназії востаннє збираються біля воріт навчального закладу. Тут, зізнаються, залишилась частка їхнього серця. Це волнительно, звісно, волнительно. Випускної все-таки. Ми дуже благодарні нашій гімназії за те, що вона нам тут дали. Море впечатлень, емоцій, довгожданне все це. Сказка. Ходою вчорашні 11-класники рушають до пам'ятнику Тарасу Шевченку. Там покладають квіти. Я не був відмінником, але, скажімо так, твердий середнячок. Любив фізику, хімію, історію. Гімназія – світло на майбутнє. Там я отримав ті знання, які мені допоможуть в цьому житті. Дуже горжусь своєю дочерю. Вона великолепно закінчила школу, великолепно здала ЗНО. Благодарна гімназії. Емоції просто зашкалюють. Рада, горда і добрий путь всім нашим дітям. 2018 рік подарував гімназії 76 випускників. Серед них 4 медалісти, 3 срібних і 1 золотий. Та своїм вихованцям альма-матер дала не лише знання предметів. Завжди, коли діти заходять до гімназії, я говорю, посміхайтеся. Вони, а чому, Катерина Івановна, до тому, коли ви посміхаєтеся, це значить все гаразд. Гаразд в нашому навчальному закладі, гаразд вас вдома і гаразд вашій душі. У хвилюючий день зі сцени театру Щепкіна лунають теплі слова на адресу учнів і тих, хто допомагав їм здобувати освіту. Взаємодія з вчителем – запорука успішного результату, а навчальному закладу і справді є чим пишатися. Участь у молодіжних обмінах в Берліні та міжнародному проєкті «Школа – партнери майбутнього», міжнародний математичний конкурс і всеукраїнський турнір юних журналістів. Сумська гімназія номер 1 виправдовує свою назву і по праву носить звання елітного навчального закладу. Знайти свій шлях у житті, спираючись на ті цінності і знання, що отримали у стінах альма-матер, бажають випускникам друзі. Привітання від нашого народного депутата Суганяка Олександра Леонідовича. Побажати вам успіхів, дорогі наші випускники. Знайти свій шлях в цьому житті, отримати професію, яка буде вам до душі. Будувати майбутнє нашої держави. Повірте, що наша держава – найкраща в світі. Закоханими у рідний край, добрими, щирими і розумними, такими ось 27 років поспіль заклад «Ровесник Незалежної України» виховує своїх учнів. І вірить, випуск 2018, як і решта попередніх, обов'язково буде щасливим. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас цікава і корисна інформація. Залишайтеся з АТВ.